Хто спричинив нічну різанину у Львові? Які нововведення очікують під час складання ЗНО? Та чи перебувала чиновниця Львівської облдержадміністрації за кермом на підпитку? Про це не тільки почуєте вже за мить. Вшанувати пам'ять без дозволів. На вулиці Батуринській 1 облаштували монумент героям АТО, однак без відома міських посадовців. Львівський апеляційний господарський суд продовжує розгляд справи довкола рейдерських захоплень торгового центру «Вікторія Гарденс». Таким чином бізнес-загарбники хочуть скасувати судове рішення, згідно з яким визнали захоплення торгово-розважального комплексу незаконним. Світлий початок темного шляху. У Львові відзначили День білої тростини, аби нагадати суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і допомогу. Медичний бізнес. Кандидат біологічних наук підробляв ліки. Фальсифікат розповсюджували по всій Україні та за кордон. Підпільну лабораторію організували в закинутому будинку. Головним виробником ліків був кандидат біологічних наук. У нього була помічниця. Вони обладнали приміщення для виробництва повністю, фасувальні апарати та прилади для імітації заводського пакування фальсифікату. Поліція виявила майже 25 тисяч пігулок для підвищення рівня згортання крові. Вартість однієї таблетки на ринку коштувала 250 гривень. Загальна вартість вилучених пігулок – 6 мільйонів гривень. Таблетками займається експертиза, проти групи осіб вже відкрили кримінальне провадження за фактом фальсифікації лікарських засобів. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. Вшанувати пам'ять без дозволів. На вулиці Батуринській 1 на честь героїв АТО облаштували монумент. Споруду встановили за кошти активістів та обласної скарбнички. Втім, міську владу про таку ініціативу ніхто не повідомив. Що в подальшому буде з цією скульптурою, дивіться в сюжеті. Ігор Коцюруба служив в Афганістані та очолював міську спілку ветеранів тієї війни. Чоловік став одним з ініціаторів встановлення пам'ятника героям АТО у скверику поблизу вулиці Батуринської. Та от сам монумент встановили без дозволу міськради. Ігор запевняє, усіх героїв потрібно шанувати, а поки б нарешті взяли дозвіл від чиновників, то пройшло б чимало часу. Я своїм художнім поглядом, я зараз жартую, звичайно, зрозумів одне, що там шикарне місце було б для пам'ятника. Буквально за півтора, максимум, я вже не хочу уточняти, за два місяці ми, починаючи з того, що ми розбили ту клумбу, бо вона була така, така перекособочена, залили і зробили той пам'ятник, який ви зараз бачите. А от головний архітектор Львова образився, адже його думкою навіть не поцікавилися. Проте переконує, проти самого пам'ятника у цій місцевості нічого не мають. Та й дозвіл зможуть дати вже після його встановлення. Мовляв, потрібно лише звернутися до них. В скверах допускається встановлення пам'ятників, це нормально. Але ненормально просто, що це подано без конкурсу, без жодних дозволів. От це просто нас так здивувало, тому що ми, в принципі, вважаємо, що ми в нормальних стосунках з такими громадськими організаціями. І що заважало взяти дозвіл там, чи рішення виконкому на встановлення, і мене, наприклад, це дивує. Натомість губернатор Львівщини Олег Синютка у таку доброзичливість міських чиновників не вірить. Мовляв, ті грають на почуттях. Адже якби дійсно хотіли б, то й без особистих запрошень долучилися до створення та встановлення монумента. Завдання влади не чекати, поки до них прийдуть, а завдання влади ініціювати речі, які стосуються вшанування пам'яті, і завдання влади стояти пліч-опліч з тими людьми, які захищали Україну і які хочуть відзначити наших героїв. На виготовлення та встановлення пам'ятника воїнам, що віддали своє життя за Україну, знадобилося 150 тисяч гривень. З них приблизно 75 тисяч профінансувала область. Наталя Галецька, Юрій Кість, «Правда тут». Нічна різанина у Львові. Троє поранених, двоє затриманих. Парку на вулиці Петлюри. Група невідомих людей з ножами поранила перехожих. В одного було ножове поранення шиї, в другого – ноги. Третього чоловіка травмували в ділянку серця. Вони не змогли повідомити причин конфлікту, однак зорієнтували, що здійснили напад три особи, серед них – одна жінка. Потерпілих шпиталізували до лікарні. На місці злочину офіцери виявили ніж, документи та три мобільних телефони. Неподалік патрульні побачили жінку та чоловіка, які мали очевидні ознаки сильного алкогольного сп'яніння,
поводилися підозріло, мали сліди крові на одязі та ознаки боротьби. Їх затримали, один з них виявився власником документів та одного із телефонів, які полісмени знайшли попередньо. Їх доставили до залізничного відділу поліції. Огляду на стан виконаного сп'яніння ми не проводили, зараз йдуть слідчі дії. Чому виникла бійка, суперечка між потерпілими і нападниками, нам невідомо, встановлює слідство. Львівський апеляційний господарський суд продовжує розгляд справи довкола рейдерських захоплень торгового центру «Вікторія Гарденс». Таким чином бізнес-загарбники хочуть скасувати судове рішення, згідно з яким визнали захоплення торгово-розважального комплексу незаконним. Нагадаємо, екс-директор закладу «Оджаклі Айтач» спільно з фіктивними покупцями намагався незаконно захопити підприємство на підставі підроблених Туреччині договорів. Підминули – не прийшли. У Львівському апеляційному господарському суді розглянули апеляцію від представників псевдовласника «Фенікс Капітал» та, відповідно, «Вікторії Гарденс». Вони хотіли скасувати рішення суду першої інстанції, за яким визнали недійсним протокол загальних зборів «Фенікс Капітал» від 21 червня 2017 року. Та представники рейдерів на засідання не з'явилися. Лише подали клопотання з проханням відкласти справу. У електронному листі виправдались один із представників за кордон, а іншому стан здоров'я не дозволяє належно підготуватися. Та Феміда прийняла рішення продовжити слухання. А от у адвокатів постраждалих від загарбників свої міркування щодо цього. Сторона, подавши скаргу від 10.08, могла належним чином користатися своїми процесуальними правами і забезпечити участь достатньої кількості представників в судовому процесі. Вважаємо, що подача таких клопотань є звичайним зловживанням правами, надані господарським процесуальним кодексом. Таким чином адвокати переконують, шляхом заявлення подібних клопотань представники бігуна намагалися перешкодити та відтягнути розгляд справи. Попри те, рішення суду залишилося без змін. Апеляційну скаргу відхилили. У них немає аргументів, які б спростовували наші докази, які б спростовували ті документи, які були подані нами, оскільки фактично ними був порушений закон, який фактично на сьогоднішній день рішення суду від 27 липня 2017 року набрало законної сили, і протокол від 21 червня 2017 року фактично скасований, рішення зборів визнані недійсними. Нагадаємо, екс-директор ТОВ «Фенікс Капітал» спільно з Бігуном та Губіним у червні підробили довіреності, договір купівлі-продажу корпоративних прав та протокол загальних зборів вказаного товариства, на підставі яких внесли недостовірні відомості до єдиного держреєстру юридичних осіб про зміну засновника товариства іноземної компанії «Globcon Limited» на Петра Бігуна та директора товариства «Короля Євгена» на екс-директора «Оджаклі Айтача». Враховуючи те, що ця спроба захоплення товариства, а по факту торгового комплексу «Вікторія Гарденс», виявилася невдалою, то незаконні реєстраційні дії були скасовані як помилкові. Втім, «Оджаклі Айтач» та його спільники вже у вересні цього року вступили в змову з київським реєстратором на підставі тих же підроблених документів та повторно внесли неправдиві відомості в Держреєстр. В ході слідства, розпочатого за вказаною справою, і виявився факт підробки двох довіреностей, виданих нібито від імені двох директорів іноземної компанії «Globcon Limited», який належить ТОВ «Фенікс Капітал» та «Вікторія Гарденс». Поза увагою рейдерів залишилося і те, що згідно з установчими документами іноземної компанії, представляти її право мають лише обидва директори одночасно. Тому довіреність мала б бути підписана ними двома. Автівка ледь не згоріла вщент. По вулиці Личаківській у Львові сталося займання мікроавтобуса. Рятувальники пожежу швидко ліквідували, однак вогонь встиг знищити кабіну водія та пошкодити салон автомобіля. Наразі причину займання встановлюють. На щастя, внаслідок спалаху Жеврова ніхто не постраждав. Світлий початок темного шляху. У Львові відзначили День білої тростини, аби нагадати суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і про допомогу. Адже для особи з вадами зору палиця виконує функцію очей. Біла тростина, як символ незрячої людини, бере початок в 1921 році. Мистецтво жити навпомацки. Розмаїття надскладних візерунків та великий асортимент виробів. Олена ще зі школи захопилася створенням елементів з бісеру. Все б нічого, але жінка частково не бачить, тому подібне хобі для неї – подвійний виклик. Я подивилася, як ремонтують одну роботу вчителі, мені сподобалось, і так не хотілося.
З нагоди відзначення Дня білої тростини у Львові привітали людей з вадами зору. А вони, в свою чергу, віддячили громадськості своїм талантом, організувавши святковий концерт. Такі заходи потрібні, звичайно, учасникам нашої виставки, щоб їх оцінили. Вони цілий рік працювали, щоб подивилися. Вони потрібні творчим нашим колективам, яких ви сьогодні побачите. Але, як на мене, воно є не менше важливо і для громади. Вразила львів'ян і унікальна чоловіча капела, більшість учасників якої мають вади зору. До слова, в Україні є лише 3 такі колективи. Та для цих талантів жодні вади не стають перешкодою до пізнання музичних шедеврів. Після напружених тренувань щобудня митці вже встигли відвідати не лише чимало львівських містечок, а й всеукраїнських. Працювати не важко, тому що є бажання з обох боків того, хто хоче зробити якийсь новий твір, і ті, хто виконують. І важкості немає ніякої. Шрифтом Брайля собі хлопці записують ноти, слова, це все вивчається. Потім зводимо хор, бандуру. Тарас співає в цьому колективі з 1999 року. До того 4 роки відвідував музичну школу, а до школи займався образотворчим мистецтвом. Та в 13 років раптово лишився зору і тому надалі поєднав своє життя з піснею. Тато ж то мій з родини Лемківської, а мама з Київщини. Я трохи літував там, на Київщині, трохи тут. Одним словом, мені було цікаво і одне, і друге. І от як тепер дійшов до розуму, взяв собі награвати на старосвітській бандурі, то вже дивлюся, звідкіля ці пісні, звідкіля ті. Для Лілії сцена теж відіграє не останню роль у житті. Вона часто виступає на різноманітних заходах. Проблеми з зором кинули виклик дівчині, коли їй було ще 8 років. Бавилася вдома, була маленька, ще мала рочків 2. І впала до підлоги, вдарилася головою, і від того пішло. Так що я в другому класі практично частково втратила зір. Та попри будь-які життєві негаразди, ці та інші люди впевнено демонструють, що в житті є яскраві кольори, а мистецтво стає ключем до пізнання світу. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». ЗНО з іноземних мов цього року абітурієнти складатимуть по-новому. А під час складання тестів із англійської, іспанської, німецької та французької мов проводять 2 рівні складності – Б1 і Б2. Також вони включатимуть частину аудіювання – розуміння мови на слух. Учні прослуховуватимуть звукові фрагменти та виконуватимуть завдання до них. У зв'язку з таким нововведенням усі сертифікати за минулі роки з іноземних мов будуть недійсними. Нагадаємо, що 2018 року ЗНО складатимуть також студенти коледжів та ПТУ. Оцінювання стартує 23 травня. Усі завдання перекладуть 6 мовами нацменшин. Російська, румунська, угорська, польська, молдовська і кримсько-татарська. Тобто ті, хто вчаться в школах національних меншин, я ніколи на цьому не акцентувала увагу, але в зв'язку з цим законом, що зараз відбувається, законом про освіту і статтею 7, то всі, хто вивчають предмети, окрім української зрозуміло мови, і окрім англійська, німецька, французька, іспанська, мають можливість математику чи історію України як другий предмет або третій предмет замовити тестовий зошит на мовах національної меншини, якою вони вивчають. Вони знайшли у собі сили не лише продовжити жити, а й уквітчати свій шлях улюбленою справою. Про українських захисників, захоплених життям, розкажуть львів'янам 26 жовтня. Наша Валерія Паненко вже довідалася про кілька історій успіху ветеранів АТО, які змогли освоїти нові професії та соціальні ініціативи. Війна, що збідила життя та не дала впасти духом. Невдовзі у Львові відбудеться унікальний форум, на якому учасники бойових дій на власному прикладі розкажуть, де знайти сили, аби розпочати життя дійсно з чистого аркушу. Організатори зібрали 9 історій осіб, які або знайшли себе у бізнесі, або ж реалізовують соціальні проекти. Крім того, на дійство завітає чимало експертів, а поряд працюватимуть відповідні консультаційні зони. Також на сцені будуть представники компаній HR, які розкажуть про можливості працевлаштування в їхніх компаніях. Також будуть представники одного з проєктів, який надає гранти на відкриття власної справи.
А це одній з учасників форуму хлопців познайомила війна. Каже, за той час уподобання різко змінилися. Майже рік все детально осмислювали, а потім власними зусиллями зорганізували кав'ярню. А вже за тиждень після 4 місяців роботи планують відкриття ще одного приміщення для кавоманів. На війні ми отримали досвід, на війні ми познайомилися з новими людьми. Всі ми, я вважаю, хто пройшов ті бойові дії, це люди, які вже мають силу волі, які можуть йти до мети. Тому пораджу дослухатися до серця, до бажань. А от його побратимові Андрію ця справа вже звична. Адже до війни він працював баристою. Для того, щоб відкрити свою справу, хлопець запевняє, потрібно мати наполегливість та терпіння. Був довгий пошук себе, так, повернувся на стару роботу, до війни працював барменом. От, але якщо раніше працював, скажімо, в шумних клубах, працював з алкоголем, то трішки вже стало тяжче з тим сприймати якось і переключився на каву. Мені, власне, більше сподобалось, от перепрофілювався трохи. Вже 26 жовтня львів'яни особисто зможуть познайомитися з героями та довідатися ще 8 історій успіху, для яких війна стала не перешкодою, а поштовхом до реалізації нових ідей. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Нетверезе водіння, перешкода посаді. Керівник департаменту міжнародної технічної допомоги та міжнародного співробітництва Львівської облдержадміністрації Поліна Лі написала заяву на звільнення. Як відомо, її автівку 14 жовтня зупинили патрульні з підозрою на алкогольне сп'яніння. Згодом чиновниця прокоментувала цей інцидент, назвавши інформацію про керування на підпитку наклепом. А вчора з'явилося підтвердження, що за кермом вона таки перебувала в стані алкогольного сп'яніння. За добу після затримання в крові Поліни Лі виявили майже 1 проміл алкоголю. Ціна нового життя. Хочете народити малюка – не шкодуйте грошей. Адже пологи нині – дороге задоволення. Яку суму новоспеченим батькам доводиться покласти в кишеню лікарю та в скільки обходиться необхідний список в пологовий будинок? Дивіться далі. Євгенія свого первістка народжувала у медінституті. Тоді у жінки була загроза викидня. За словами львів'янки, лікарі у цьому закладі ставились до неї по-хамськи. Отож, народжувати другу дитину жінка там не хотіла. З усіх пологових будинків цього разу містянка обрала саме цей на вулиці Мечникова, 8. Іменно в цій лікарні ставлять дуже добре. І добрий день, і як здоров'ячко, і веселого вам там дня провести. Угу. Щоб вам файно родилося, це дуже приємно. Бо я говорю, я була в іншій лікарні, там дуже нахально ставились. Там ні навіть не скажуть ні доброго ранку, і як ви там почуваєтеся. Однак львів'янка бідкається. Що там, що тут, однаково платити доводиться за все. А ціни у пологових будинках зашкалюють. Тож майбутня мама шукає різні аптеки, аби хоч якось зекономити. Адже навіть маленька пачка памперсів обходиться майже в 300 гривень. Добряче потрусити гаманцем доводиться і за медичні процедури. За один день перебування в пологовому жінка вже виклала 500 гривень. Лише за аналіз крові у неї просили майже 500. А відтак добру суму доводиться покласти і в кишеню лікарів за, так би мовити, безкоштовні пологи. За що ще доводиться платити? За ОЗД. От кожен раз, коли тебе кличуть на ОЗД, мусиш платити. Якщо, наприклад, кесарево, то моя подружка заплатила 10 тисяч. А якщо природньо, то там від 3 і вище, там вже по результатам дивиться роди, як вони кажуть. В законодавстві про безкоштовну медицину чітко вказано, що медична допомога надається задарма, в тому числі і при пологах. Та породіллі зізнаються, при народженні дитини дають на лапу не лише акушер-гінекологу, але й його асистентам. Бо без такої грошової подяки, хорошого ставлення від частини медперсоналу годі й чекати. А от медики відхрещуються, за пологи грошей не беруть. Скільки коштують зараз роди? В плані медикаментозному ви маєте виду? Ну, в плані фінансовому. Фінансовому це в залежності, як кожна родина. Скажімо, починаючи від тої самої пелюшки і закінчуючи возиком для немовляти і тим ліжечком. Кожен, напевно, купує по мірі спроможності своєї сім'ї. А за самі роди? За самі пологи абсолютно нічого.
Якщо заглянути в список необхідних речей у пологовий, то тут можна лічити, не злічити, скільки всього потрібно закупити. Пелюшки, термометр, вата, постільна білизна, підгузки і так далі. Однак придбати кожен пункт з цього захмарного списку не кожному по кишені. Та на цьому не закінчується. Гроші майбутні матусі змушені викласти ще й на медикаменти. Бо ж в пологових будинках пацієнток не забезпечують ліками 100%. Медики відхрещуються. На все, як завжди, не вистачає коштів. На одного пацієнта на добу пологовий будинок має 19 гривень. На ці гроші головний лікар купує те, що пацієнт не може придбати особисто, але воно може бути необхідне для надання медичної допомоги. Це кисень, наркотики для проведення операції знеболення пологів, дизасоби, миючі засоби, набори для сніду, невідкладну допомогу і медичні інструменти. Крім того, за потреби перед пологами лікар індивідуально кожній жінці виписує додатковий список, який теж добряче шкребе по зубах. Кожен лікар має окремо свій набір для родів або для кесарського. Тобто індивідуально під кожного лікаря ми складаємо ці набори для пацієнток. Приблизно яка сума одного набору? Все залежить від ниток, від антибіотика, які використовує лікар. Тобто це може коливатись від 600 гривень і вище. А ось новоспечені батьки. У них народилась донечка. Скаржаться, платили як за медикаменти, так і за самі пологи. Ціни ми з тим давали на медикаменти? Розумом. Десь до 6. Батьки бідкаються. Інших пологових ціни взагалі шокують. Ті, які народжували раніше, наголошують, за останні роки пологи обходяться майже втричі дорожче. Корупція починається ще на порозі пологових. Вже тут пацієнтам пропонують зробити початкові внески – щонайменше 20 гривень. Далі розцінки все вищі та вищі. Покинути пологовий – також послуга не безкоштовна. Під час виписки за оформлення усіх необхідних документів теж потрібно запхати за пазуху. Від 50 до 100 гривень. Отож, аби лелеченя принесло вам малятко, потрібно назбирати хоча 5 тисяч. Івана Галайко, Юрій Кість, «Правда тут». Міцні духом та з великою силою волі. Та це не все, що об'єднує цих людей. Попри фізичні вади, вони не здалися, а продовжують радіти життю. У місті Лева провели змагання з настільного тенісу серед людей з особливими потребами. Хто ж став найкращим, знає Андрій Дідовидюк. Спорт лікує як фізично, так і морально. Ці люди стали сильнішими тільки завдяки здоровому способу життя. Цього разу приїхали на обласні змагання з настільного тенісу. Попри важку долю, вони не здаються, навпаки, продовжують активно жити та, незважаючи ні на що, йти до нових вершин. Понад три десятки людей з особливими потребами змагалися за право називати себе справжнім чемпіоном. Після таких заходів, змагань діти набувають, каже, досвіду. Тому що, каже, якщо тренуються, змагаються вони між собою, десь виїхати, показати свої можливості, свої сили – це для них дуже добре. Після цього йде більший азарт для заняття, тобто получають такі спілкування між собою, дивляться, хто сильніший, хто слабший. Серед учасників були спортсмени з різними нозологіями, вадами слуху, опорно-рухової системи, а також з проблемами в розвитку інтелекту. Та попри особливі потреби, тут усі як один хочуть перемогти. Там виграти. Я тут друге місце і перше місце треба. А потім треба фінал треба виграти, ще грати і перше місце. У запеклій боротьбі сильнішим виявився Назар Онишко. Треба добиватися, не просто так прийти, взяв перше місце і поїхав додому. Треба щось добиватися в своєму, свого домагатися. Перша гра була нелегкою, а друга пішла якось трошки легше, але все одно напряг є, що можна проіграти, можна щось недоробити. Та в хлопця сьогодні вийшло все. Без жодної поразки він здолав усіх своїх суперників та став абсолютним чемпіоном Львівщини. У вирішальній грі йому протистояв не менш сильний спортсмен. Попри невтішний результат, здаватися та зупинятися на досягненому другому місці Віталій Дух не збирається. Мені не вдалося, бо саме часто давали мені з підрізками. І деколи в мене так само не віддавалося підрізати. І за це я не міг виграти від суперника.
Брали участь у чемпіонаті і дівчата, які не гірше від протилежної статі, вправлялися з малими ракетками. Та незважаючи на все, змагання для спортсменів стали місцем, де вони могли зустрітися з друзями та гарно і, головне, з користю провести своє дозвілля. Адже кожен з них уже переможець. Андрій Дідоводюк, Григорій Сюськін. Правда тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут. Нові течії в міській архітектурі. На Форум Вест презентували інновації в сфері нерухомості та рітейлу. Провідні фахівці країни розповіли учасникам семінару про нові течії та тенденції у сфері нерухомості, підсумували інноваційні зміни Львова у європейському руслі та відкрили таємниці успішної піар-кампанії. Це дає змогу представникам різних напрямків висвітлювати свою думку, показувати, які події відбувалися 2 роки тому назад і тепер, як змінюється ринок нерухомості в цілому, які нові тенденції. Якщо в загальному взяти Львів, він змінюється в позитивну сторону більш європеїзованого міста, таких як, наприклад, Краків. Це цікаво передусім для досвіду свого і для в цілому консолідації в місті і розвитку міста загалом. Розвиток все-таки більш до європейських, до західних варіантів. Це концепції безпосередньо, де комплекси будуються з вже закінченою інфраструктурою, будинки здаються в експлуатацію вже з будівельним завершенням всіх робіт і проведена благоустрою з дитячими майданчиками. Організатор Володимир Глащенков переконаний, обговорювати результати і подальші плани роботи просто необхідно. Адже сучасний споживач, купуючи житло, шукає не лише приміщення для проживання, а справжній дім з високим рівнем комфорту та естетики. Саме тому Львів рухається у європейському напрямку. Те, що ми відрізняємося від багатьох інших міст, воно зумовлено історично. Тобто австрійський період, польський період, забудова, архітектурні якісь рішення. Львів дуже динамічно змінюється, і ці зміни дуже позитивні, тому що те, що будується у Львові, дуже не скоро буде будуватися в багатьох місцях іншої України. Семінар відбувся в 7-му у Львові. Щороку передові компанії-забудовники обмінюються досвідом, дізнаються про нові тенденції та напрямки у сфері нерухомості. Цьогоріч захід відвідали близько 100 учасників. XXI століття – час, коли всі мислять по-новому і обирають виключно нове та якісне. Сучасний житловий комплекс Z119 на Зеленій 119 – це територія вашого нового життя. Інноваційний підхід до будівництва, сучасна архітектура, просторі квартири і енергозберігаючі технології, розвинена інфраструктура. Крокуйте в ногу з часом. Z119 – адреса вашого дому. Телефон 067 116 69.